Добрий день! Сьогодні ми будемо спілкуватися з українською співачкою Джамалою. Джамала – українська співачка, переможниця Євробачення 2016. Народилася в місті Ош, Киргизстан. 35 років. Для мене цей рік був наповнений радісними подіями, як і в особистому житті, так і в творчому. Тому що в цьому році я народила сина, я випустила альбом, у мене був тур Україною. Ну, що можна ще бажати, не знаю. Ну, тобто, все склалося і навіть не як гадалося, а навіть більше. І я думаю, що це тільки початок. І я дуже вдячна цьому року і завершую його з натхненням, тому що починаю писати новий альбом. Ми зараз з вами знаходимось в студії, яка тільки завершена робота, ну, тобто тільки завершен ремонт, тут ще нема інструментів, але це початок, і я думаю, що це буде така моя нова історія, це лабораторія, в якій з'явиться, мені так здається, нові пісні, і в новому році я вже сподіваюся, що буду радувати вас новою музикою. Продовжувати писати музику, зробити великі концерти, бути на літніх фестивалях. Дуже круто, що розширюється аудиторія країни, де я можу показувати свою музику, співати. І ну, я задоволена. Це обов'язково. Це таке місце, в яке можна повертатись багато разів. А в мене був дуже теплий, ну, якщо підводити якісь підсумки, то в цьому році у мене було два таких великих концерти, які запам'ятались. Це був концерт влітку в Зеленому театрі і був концерт в Одесі в оперному театрі. Вони дуже, дуже різні майданчики, хоча публіка все ж таки залишається дуже теплою, такою по-справжньому морською. Я не знаю, як це пояснити, але дуже така незвична і завжди тепла. Так що я це не вперше кажу, але я закохана в ваше місце і люблю там співати, гуляти, їсти, не знаю, насолоджуватись. Ви знаєте, я скажу, що все ж таки, не знаю чому, можливо, тому що я все ж таки зростала в мусульманській сім'ї, і тому немає таких якихось там традицій, пов'язаних саме з Новим роком. Я люблю це свято, я люблю дуже дарувати подарунки, особливо дарувати, більше, ніж отримувати. Завжди намагаюся підслухати, що хто хотів, чоловік, там близькі друзі, і не просто дарувати якийсь там подарунок, а якийсь влучний подарунок, я б так сказала. І, напевно, це є вже така моя традиція. Я люблю дарувати подарунки, люблю зустрічатися в новорічну ніч з друзями. Навіть якщо в мене там якісь концерти, я все одно люблю телефонувати друзям, не знаю, поздравляти їх з Новим роком. Ну, це для мене така є традиція. А от таких, знаєте, загальних там сісти за стіл, там обов'язково їсти олів'є, я б не сказала. Це така дуже крута історія, яку я люблю розповідати. Вона пов'язана з моїм першим класом, коли я пішла в перший клас і вже так вийшло, що я добре складала слова, але не вміла ще прочитати фразу. І, не знаю, в мене був такий просто якийсь блок. Мама вважала, що це просто від того, що, не знаю, там я була така більш в собі. І ось вона замовила на Новий рік Діда Мороза. Дід Мороз був мій батько.
І він прийшов з посухом, і мама йому розповіла, що Дід Мороз, ти знаєш, у нас є така біда, що Сусана не вміє читати. От нам потрібно читати вже, а вона ще не читає. І тоді мій батько, Дід Мороз, сказав, так, ну все буде в цьому році добре, я думаю, що все вийде, і ти будеш читати. І сталося диво, тому що наступного ранку, я пам'ятаю цей день дуже добре, я почала читати все. На цукерках там якісь назви. Там що бачила, все почала читати, читати, читати. І навіть знайшла на стенді російської мови, знайшла помилку. І сказала про це вчителю, і мені поставили 5 в четверті за це, тому що я знайшла навіть там 2 помилки, і вони просто були такі вражені. Я почала добре читати, і потім література українська, російська, англійська для мене були улюблені предмети. Знаєте, мені не потрібен один день, щоб ставати дитиною, тому що я є дитина. Мені здається, що ми кожен, незважаючи на наш вік, залишаємося вперш за все дітьми для наших батьків. І тому, коли ти спілкуєшся з мамою, а я кожного дня намагаюся її або послухати, або, якщо є можливість, побачити з батьком так само. І в ці моменти я завжди себе відчуваю дитиною. Коли зараз купляю іграшки своїй дитині, коли я бавлюсь з дитиною, коли я читаю, коли я дивлюсь мультики, а зараз їх дуже багато дивлюся, тому що я скоро буду Еміру Рахману 9 місяців, і ми вже потрохи дивимось мультики. Ну, тому я... Знаєте, я не втрачаю це відчуття. Насамперед, дитинство – це що? Це вміння постійно дивуватись, любити цей світ просто за те, що ти маєш змогу просинатись. От мені здається, я б так пояснила, що таке дитинство. От така перша емоція, я побачив, здивувався, закохався, зрадів, щось там засумував, потім знов зрадів. Ну, тобто ці така... гамма емоцій кожного дня. Я просто бажаю всім людям, не зважаючи, знов ж таки, на вік, скільки б вам не було, залишайте в собі цю дитину, тому що в цьому насправді дуже жорстокому, цинічному світі дуже не вистачає отаких от світлих вражень, справжніх дітей, да, я б так сказала. Тому я бажаю всім в новому році мріяти і досягати своїх мрій, незважаючи ні на що. Навіть якщо вам здається, що ця мрія ніколи не здійсниться, все одно ви її собі намалюйте, як дитина, нафантазуйте, зробіть так, щоб вона стала справжньою. Бажаю вам всього найкращого. Ваша Джамала. Люблю.